Аудіокниги українською від студії Колідор. Підпишись на цей канал. Вподобай дане відео і розповсюдь його в соціальних мережах. Української має бути більше. Сьогодні, любий слухачу, я запрошую тебе відвідати світ містики та жахів від короля. Та засновника жанру горору. Приємного прослуховування Говард Філіпс Лавкрафт. Прихований жах читає Руслан Алексію. Тінь на димарі. Тієї ночі, коли я вирушив до занедбаної садиби на вершині буремної гори, аби знайти там прихований жах, повітря здригалося від гуркоту грому. Я був не сам, адже тоді нерозважливість іще не супроводжувала мою любов до гротескного і жахливого, яка перетворила моє життя на невпинний пошук непояснених жахів. У літературі та житті зі мною було двоє відданих мені кремезних чоловіків, яких я залучив до справи, коли для цього прийшов час. Вони уже давненько допомагали мені у моїх жахливих дослідженнях і чудово справлялися зі своїми обов'язками. Ми тихенько вийшли із найближчого села. Аби не потрапляти на очі журналістам, що блукали околицями іще з часів страшної паніки, яка місяць тому охопила цю містину, після того, як сюди прокралася жахлива, неймовірна смерть, пізніше мені здавалося, що вони могли би стати у пригоді, але тоді. Їх присутність видавалася мені небажаною. Якби ж то Бог напоумив мене взяти їх з собою, можливо, мені б не довелося так довго самому зберігати цю таємницю через страх, що світ або ж вважатиме мене божевільним, або долучившись до цих диявольських речей, збожеволіє сам. Зараз же. Я все одно розповідаю про них, бо тягар цього знання не зробив мене маніяком, і я не хочу нічого приховувати, тому що я, тільки я знаю природу жаху, що зачаївся у тій примарній і самотній горі. У маленькій автівці. Ми подолали милі старого лісу і узгір'їв, аж доки на схилі одного лісистого пагорба не змінився краєвид. У мороці ночі, без звичних юрб дослідників і витріщак навколо, місцина здавалася іще моторошнішою. Тож у нас не раз виникала спокуса увімкнути ацетиленовий прожектор. Попри те, що він міг привернути небажану увагу. На світанку краєвид довкола також не милував ока, і навіть якби я не знав про жах, що зачаївся на цих землях, я би все одно зауважив його зловісну хворобливість. Поблизу не було диких звірів, вони стають мудрими, коли поруч скрадається смерть. Давні. Пошматовані блискавицями дерева здавалися неприродно великими і покорченими, решта ж рослин виглядали хворими, ніби враженими пропасницею, а дивні пагорби і узвища, у порослій бур'янами, поораній скелями землі, нагадували клубки змій або збільшені до гігантських розмірів. Черепи, Уже понад століття на буремній горі чаївся жах. Це я свого часу дізнався із газетних дописів, які описували катастрофу, що, власне, й привернула увагу світової спільноти до того регіону. Це була віддалена і самотня височина у тій частині Кецкільських гір. В які колись несміливо і швидкоплинно проникла голландська цивілізація, залишивши після себе хіба що декілька занедбаних садиб і дегенеративну популяцію скватерів, що населяли жалюгідні халупи на крутоскилах. Звичайні люди рідко навідували цю місцевість, аж доки не сформували поліцію штату. Та й навіть тоді, туди зазирав хіба якийсь заблукалий патруль. Жах, проте міцно вкорінився у сусідніх селищах, бо він був головною темою нехитрих бесід бідаків на півкровок, які іноді вибиралися зі своїх закутків, аби вторгувати заплетені кошики якусь копійчину та купити найпростіші речі. Які вони не могли вполювати, виростити або ж виготовити самі. Прихований жах мешкав у покинутій садибі Мартенза, яку всі обходили десятою дорогою, і яка вінчала високу, але пологу вершину. Її нагородили титулом Буремної гори за схильність притягувати грозові бурі. Понад сотню років про цей стародавній оточений лісом кам'яний будинок розповідали напрочуд дикі і зловісні історії, історії про мовчазну, всеосяжну та підступну смерть, яка влітку нишпорить околицями. Із дитячою впертістю скватер розповідали байки про демона, котрий у сутінках. Хапав самотніх подорожніх і забирав їх геть або ж лишав жахливо пошматованими. Іноді вони шепотіли про криваві сліди, що тяглися до усамітненої садиби. Дехто казав, що то грім прикликає причайний жах із його помешкання. Інші казали, що грім то його голос. Ніхто за межами тієї глухомані не вірив у ці розбіжні та суперечливі історії із їхніми нечіткими екстравагантними описами демона того маєтку. Проте, жоден ферман чи селянин ні на мить не сумнівався, що в будинку Мартенза оселилася нечиста сила. Місцева історія не допускала ані найменших сумнівів у цьому, хоча жоден із дослідників, які навідувалися до маєтку, відразу після особливо чудернацької оповідки скватерів, так і не знайшов жодних доказів існування потойбічних сил. Бабуці оповідали дивні легенди про привид Мартанза. Вони стосувалися власне всієї родини Мартенза, їхньої дивної спадкової гетерохромії, дивовижно довгої генеалогії і вбивства, яке стало їхнім родовим прокляттям. Жах, який привів мене у це місце, був несподіваним і жорстоким підтвердженням найнеймовірніших легенд цих горян. Однієї літньої ночі після небувало сильної грози, уся околиця збурилася через панічну втечу скватерів, яку годі було пояснити простою випадковістю. Жалюгідні юрби місцевих мешканців кричали і завивали від невимовного жаху, що охопив їх, і в їхній щирості сумніватися не доводилось. Вони нічого не бачили, але чули такі несамовиті крики із одного з хуторів, що зрозуміли. То, підкравшись, прийшла смерть. Уранці прості громадяни і патрульні поліції штату вирішили слідом за горянами, які все ще тремтіли від страху на те місце, Куди, за словами останніх, приходила смерть, вона там і справді панувала. Від удару блискавиці земля буквально провалилася під одним із селищ скватерів, знищивши декілька смердючих халуп. Але руйнування були не такими вражаючими як побоїще всього живого. Перед яким все інше просто тьмяніло. Не лишилося жодної живої душі із понад 75 людей, які за деякими свідченнями населяли цю громаду. Вивернута земля була залита кров'ю і всіяна людськими останками, з очевидними слідами зубів та пазурів демона. Але від бійні не вів жоден видимий слід. Усі квапливо зійшлись на тому, що цей жах спричинив якийсь кровожерний звір. Жоден язик не повернувся сказати, що жахлива смерть цих людей легко може виявитися груповим вбивством, звичним для соціуму на стадії занепаду. Ця підозра. Посилилась, коли знайшли вцілілими 25 чоловік із того поселення, але й тоді важко було пояснити вбивство п'ятдесять удвічі меншою кількістю залишених. Факт лишався фактом літньої ночі з небес вдарила хромовиця, залишивши по собі мертве село. І жахливо понівечені тіла зі слідами іклів та пазурів. Вражені мешканці околиць негайно ж пов'язали ці жахи із проклятою садибою Мартенза, хоча ці два місця розділяли понад три милі. Патрульні були налаштовані скептичніше. У ході свого розслідування вони лишень повіжно оглянули садибу. А коли виявили, що вона порожня, то й геть про неї забули. Селяни ж і хуторяни навпаки обшукали її до останнього цвяха. Перекинувши в будинку все догори дригом, вони обстежили ставки й потічки, вирубали чагарник і прочесали усі довколишні ліси. Але все було марно смерть пішла. Як і прийшла, не залишивши жодних слідів, окрім самої руйнації. До другого дня пошуків цю подію уже з усі біч встигли обсмоктати газети, репортери яких наводнили в Уремну гору. Вони у всіх подробицях розписали події. Вони брали численні інтерв'ю, аби роз'яснити історію жаху саме так. Як її розуміли місцеві бабусі, спершу я з гумором ставився до цих статей, я бо бознався на жахах. Але за якийсь тиждень виявив, що мене дивним чином захопила ця атмосфера. Отож, 5 серпня 1921 року я вже і сам був серед репортерів, від яких. Тріщали готелі у Леффертс-Корнерс, найближчому від буремної гори селі, відомому також як штаб-квартира пошуків. І ще три тижні і всі спраглі новин репортери пощазали, розв'язавши мені руки для власного розслідування. Воно базувалося на ретельному обстеженні та дослідженні місцевості. Яке я до того часу провадив самотужки. Отож, літнього вечора, коли прогріміла далека гроза, я залишив свою автівку і з двома озброєними супутниками вирушив останнім горбистим переходом на Буремну гору, освітлюючи промінням електричного ліхтаря. Примарні сірі стіни, що виднілися попереду, бованіючи за велетенськими дубами. Цієї паскудної ночі слабка і самотня пляма світла вихоплювала велетенську коробчасту споруду, виявляючи у ній невидимі за дня затемнені штрихи жаху. Все ж я не вагався. Адже прийшов сюди сповнений рішучості перевірити власну гіпотезу. Я вважав, що Грім викликає демона смерті з якогось жахливого потаємного місця, і хай би чим був той демон, твердою сутністю чи газоподібною пошестю, я збирався його побачити. Я іще раніше ретельно обшукував ці руїни, тож мав змогу все старанно спланувати. Місцем моїх нічних чатувань буде колишня кімната Яна Мартенза, убивство якого і стало основою для сільських легенд. Я інтуїтивно відчував, що покої цієї давньої жертви насилля як найкраще будуть відповідати моїй меті. У кімнаті площею близько 20 квадратних метрів, як і скрізь валявся різний непотреб. Він колись був меблями. Спальня розташовувалася на другому поверсі з південно-східного крила будинку. У ній було велетенське вікно, що виходило на схід і інше вузеньке. На південь. На обох не було ані віконниць, ані штор. Навпроти великого вікна стояла здоровенна голландська піч, обличкована кахлями із малюнками на сюжет оповідей про заблудлого сина. Навпроти ж вузенького вікна у стіні ніші стояло широке ліжко. Приглушений деревами грім поступово гучнішав. Я ж тим часом залагоджував деталі свого плану. Спершу ми прикріпили до підвіконня великого вікна одну біля одної три мотузяні драбини, які принесли з собою. Я особисто перевірив, аби вони назовні сягали землі саме там, де потрібно. Тоді. Ми у трьох притягли з іншої кімнати каркас широкого ліжка із чотирма стовпцями для запинал. Його ми встановили навпроти вікна. Накидавши на нього ялинового гілля, ми лягли відпочити із автоматичними пістолетами на поготові. Доки один чатував, двоє відпочивали. Хоч би звідки з'явився демон, ми забезпечили собі можливий шлях для втечі. Якби він прийшов із середини дому, ми б скористалися вікном і драбинами. Якщо зовні у нас були двері і сходи. Пам'ятаючи останній випадок, ми не думали, що він нас переслідуватиме, навіть якщо все обернеться найгіршим чином. Я чатував від півночі до першої ночі, а потім, незважаючи на зловісність похмурого будинку незахищене вікно та наближення грому із блискавицею, я відчув незвичну сонливість. Я розташувався поміж двох своїх напарників. Джордж Беннет лежав біля вікна, Вільям Тобі. Біля печі. Беннет спав, мабуть, змораний тією ж самою втомою, котра зборола і мене. Тому для наступної варти я розбудив тобі, хоча він теж коняв. від чому я дуже уважно вдивлявся у голландську піч. Лебонь то грім наповнював мої сни. Бо в коротку хвилю дрімоти мені негайно явилися апокаліптичні видива. Одного разу я майже прокинувся, можливо, тому, що Беннет безтурботно випростав свою руку і поклав її на мої груди. Я ніяк не міг прочуматися, аби побачити, чи виконує тобі свої обов'язки вартового. Хоча й дуже непокоївся через це. Ніколи раніше мене так нездоланно не гнітила присутність зла. Потім я, мабуть, знову заснув, бо мій розум глибоко пірнув у хаос фантазмів, коли ніч вибухнула криками, які долинали з за меж. Мого попереднього досвіду чи уяви. У цих криках глибини людського страху й агонії душі безнадійно і несамовито дряпалися у кістяну браму забуття. Я прокинувся і зіткнувся із червоним божевіллям і диявольською насмішкою довкілля навколо. Все далі й далі у немислимі простори відступало й відлунювало те страхітливе, кришталево чисте страждання. Було темно, але порожнє місце, праворуч від мене, свідчило, що тобі зник, і тільки Господу богу відомо куди. На моїх грудях так само лежала важка рука. Того, хто спав ліворуч. Тоді стався страхітливий удар блискавиці, котрий струснув всю гору, осяяв найдальші закапелки старезного лісу і розколов навпіл патріарха тих покорчених дерев. У диявольському спалаху велетенської вогняної кулі я побачив. Як другий мій супутник раптово схопився, і заграва, що сяяла крізь вікно, відкинула його тінь на димар понад піччю, тінь, від якої я не міг відірвати погляду. Те, що я досі живий при здоровому глузді, це диво, яке перебуває поза межами мого розуміння. Адже тінь на димарі не належала ані Джорджу Беннету, ані жодному іншому людському створінню. Та тінь була тінню богохульної потвори із найглибших проваль пекла безименного, безформного виродка, суть якого не може осягнути жоден розум. І жодному перу не дано. Бодай частково його описати. А наступної миті я залишився на самоті у проклятій садибі. Я здригався і бурмотів щось собі під носа. Джордж Беннет і Уільям Тобі зникли безслідно, без жодних ознак боротьби. Більше про них ніколи не чули. Заскочений бурею. Ще довго після жахливих подій у загубленому серед лісів маєтку я лежав геть виснажений у своєму готельному номері у Лефетс Корнерс. Не пам'ятаю достеменно. Як я дістався до автівки, як завів двигун і непомічений прослизнув назад у село. У мене не лишалося жодних чітких спогадів, окрім незворушних титанів дерев, диявольського бурмотіння грому і потойбічних тіней, що навкоси падали на невисокі пагорби, якими була всіяна вся околиця. Тремтячи у пропасниці і розмірковуючи про з'яву тієї немислимої тіні, я знав, що прикликав один із найбільших земних жахів із тих безіменних глибин потойбіччя, з яких нам іноді вчувається слабке шарудіння демонів на овиді знаного космосу, але й відбачення яких нас милосердно оберігає наша. Власна короткозорість. Я не наважуся ані аналізувати ту тінь, ані визначати її належність. Тієї ночі щось пролягло між мною і вікном, але щойно я починав роздумувати над тим, що то могло бути, як мене відразу ж кидало у дрож. Якби ж воно хоча б гарчало, завивало або знущально реготало. Навіть цього виявилося б достатньо, аби послабити увесь безкінечний жах. Але воно мовчало, лишень поклало важку руку чи ногу мені на груди. Очевидно, це було матеріальне тіло або принаймні колись воно було матеріальним. Ян Мартенс, у кімнату якого я вторгся, був похований на цвинтарі біля садиби. Я мушу знайти бена і й тобі, якщо вони живі. Чому воно забрало їх, залишивши мене наостанок? Чому сонливість така непереборна, а сни такі жахливі? Невдовзі я зрозумів. Що мушу бодай комусь розповісти про цю історію, інакше я просто зламаюся. Я вже поклав собі не припиняти пошуків причаяного жаху, бо у своєму невіданні я щиро вірив, що непевність гірша за просвітлення, хай би яким жахливим воно, зрештою, не виявилось. Отож, я продовжував розмірковувати над оптимальним способом пошуків, вирішуючи, Кому довірити свої таємниці, як вистежити ту тварюку, яка забрала двох людей, і наостанок відкинула на димар свою жаску тінь? У Лефет я був знайомий переважно із товариськими репортерами. І деякі з них іще не роз'їхались, дозбируючи останні відголоски про трагедію. До речі, саме від них я й запозичив ідею розпочати мої пошуки із котеджу. І що більше я про це думав, то більше схилявся до кандидатури такого собі Артура Монро, темноволосого худорлявого чоловіка років 35, чиї освіта смак. Інтелект та характер свідчили про те, що над ним не надто тяжіють традиційні ідеї і погляди. І ось одного ранку на початку вересня я розповів Артурові Монро свою історію. Від самого початку я бачив, що він слухає із цікавістю і співчуттям. А коли я закінчив, він проаналізував усе сказане мною. І обговорив цю справу з усією можливою ретельністю та неупередженістю. Ба більше, його порада була цілком слушною. Він запропонував відкласти будь-які дії у маєтку Мартенза, аж поки ми не озброїмося якомога точнішими історичними та географічними даними. Саме за його ініціативою ми прочесали навколишню місцевість. У пошуках інформації стосовно жахливої родини Мартензів і виявили чоловіка, який володів неймовірно цінним для нас щоденником, котрий дістався йому у спадок, і багато що пояснював. Ми чимало говорили із тими покручами-горянами, які не втекли від жаху і безладу на далекі схили. До того ж. Ми зайнялися підготовчими роботами до основного завдання виснажливим і скрупульозним обстеженням садиби з огляду на її докладну історію, а також не менш виснажливим і скрупульозним обстеженням всіх місцин, яких стосувалися різноманітні трагедії із легенд та переказів скватерів. Результат наших досліджень спершу пролив небагато світла на проблему, хоча структурований підхід дозволив виявити вельми цікаву закономірність. Ті жахливі події, про які було відомо, у переважній більшості траплялися або порівняно близько від славнозвісного будинку, або ж на тих ділянках, де надзвичайно густий ліс. Підступав до нього впритул, що правда були і винятки, власне, та трагедія, яка привернула увагу світової спільноти, сталася на рівнині місцевості, рівно віддаленій як від садиби, так і від будь-яких лісів. Що ж, до природи та вигляду зачаєнного жаху. То нам не вдалося нічого витягнути із переляканих і безмозких обірванців. У одній і тій самій розповіді вони могли називати його змією і велетом, демоном грому і кажаном, стерв'ятником і навіть бродячим деревом. Ми ж вирішили обмежитися судженням про те, що доведеться зіткнутися із живим організмом надчутливим до електричних збурень. І хоч деякі розповіді приписували йому крила, ми вирішили, що його нелюбов до відкритих просторів вірогідніш за все свідчить про виключно наземне пересування. Єдиною обставиною, яка ніяк не в'язалася з останнім припущенням, була швидкість, із якою ця тварюка мала би пересуватися. Аби встигати коїти все те, що їй приписували. Коли ми краще познайомилися зі скватерами, то неочікувано почали відчувати до них певну симпатію. Вони були всього лишень тваринами, які через свою нещасливу спадковість і глуху ізоляцію повільно спускалися вниз драбиною еволюції. Вони боялися чужинців. Однак до нас невдовзі звикли, і навіть не абияк допомогли нам, коли ми у пошуках зачаєнного жаху уже хотіли було відмовитися від ідеї прочісувати чагарі і всі без винятку частини та прибудови садиби. Проте вони дуже хворобливо сприйняли наше прохання про допомогу у пошуках Беннета і Тобі. Бо, незважаючи на бажання допомогти, вони знали цих нещасних уже немає на світі, як і їхніх зниклих одноплемінців. Нам було добре відомо, що багато хто із них теж загинув або ж просто зник. Їх винищували так, як колись диких тварин. Тож ми із тривогою очікували. Коли розіграється наступна трагедія. До середини жовтня ми вже й самі не могли собі пояснити, чому немає жодного поступу у наших дослідженнях. Через незмінно ясні ночі більше не відбувалося жодних нападів, а те, що наші марні обшуки будинку і його околиць наближалися до кінця, змушувало нас вважати прихований жах. Нематеріальною субстанцією. Ми побоювалися, що раптові холоди можуть покласти край нашим пошукам, адже всі погоджувалися. Взимку демон переважно спокійний. Наші останні дні досліджень були позначені поспіхом і відчаєм. Ми їх провели на цілковито спорожнілому тепер хуторі. На хуторі. Де побував жах. Це був той злощасний скватерський хутірець, який не мав жодної назви, але вже довгі роки стояв ізольований у безлісній ущелині між двома возвишеннями. Місцеві з повагою називали їх Круглою Горою та Кленовим Пагорбом. Він був розташований ближче до Кленового пагорба. Деякі із тих обдертих халуп насправді ж були навіть не хатинами, а землянками, викопаними у його схилі. Географічно він був приблизно за дві милі на північний захід від основи буремної гори і десь за три милі від оточеної дубовим лісом садиби. Між хутором і садибою пролягали дві з чвертю милі. Абсолютно рівного і відкритого простору, за винятком хіба невисоких змієподібних насипів, і ще де неде росла трава, і покручені чагарники. З огляду на цю топографію ми зробили висновок, що демон, мабуть, приходить із круглої гори, лісистий південний схил якої. Спускався ген до найзахіднішого узвища буремної гори. Меретельно дослідили смугу здибленої землі аж до місця суву на клановому пагорбі, до самотнього високого розчахнутого дерева, на стовбурі якого лишився виразний слід від удару блискавиці. Мітка нечистого. Коли ми із Артуром уже, мабуть в двадцяте прочисували кожен дюйм за напащеного села, нас раптово опосіло страшне розчарування укупі з неясними, невідомими раніше страхами. До звичних для цієї місцевості тривоги і страху додалися занепокоєння, занепокоєння, що ми не знайдемо жодних слідів на місці, де розігралися такі жахливі події. Отож, ми в розпачі блукали під усе темнішим свинцевим небом із тим трагічним і безцільним фанатизмом, який зазвичай іде поруч із безпорадністю і необхідністю діяти. А проте ми продовжували ретельно працювати. Ми ще раз обійшли кожен будинок, знову перекопали усі схили у пошуках тіл. І обстежили кожен порослий чагарями схил, шукаючи заглибини або ж печери. Та все безрезультатно. Але водночас, як я вже й казав, над нами клубочилися нові непевні страхи, ніби на гірських вершинах незримо сиділи величезні, перетинчасто крилі грифони. І насмішкувато дивилися на нас очима Абадона, які ще бачили міжкосмічні безодні. І з наближенням полудня ставало темніше ми чули перегуки грому, що розлягалися над буремною горою. Природно, що нас стривожив цей звук у такому місці, хоча й не так сильно, якби це трапилося поночі. Почувши грім, ми дуже сподівалися, що буря триватиме і після того, як впаде темрява. Із цією надією, ми облишили марні пошуки на схилі пагорба і вирушили до найближчого заселеного хутора, аби зібрати групу скватерів, які б допомогли нам у розслідуванні. Хай би якими боязкими вони не були, а все ж кілька молодих хлопців. Достатньо надихнулися нашим захистом і провідництвом, аби пообіцяти свою допомогу. Однак, через небувалу зливу, що накрила нас суцільною стіною дощу, нам довелося змінити свої плани і шукати прихисток. Ми раз у раз зашпортувалися через густу, майже нічну темряву, але завдяки частим спалахам блискавиць. І нашим побіжним знанням топографії селища невдовзі добулися найменш поруйнованої, з поміж інших, хишки, збитої із різних колод і дощок. Цілілі двері, і єдине крихітне віконечко виходили на кленовий пагорб. Причинивши за собою двері, аби убезпечитися від шаленства вітру й дощу, ми поставили на місце розтріскану віконицю. Яку було неважко знайти, ми ж уже відвідували схожі халупки. Було нестерпно сидіти на хистких коробках у непроглядній темряві, тож ми запалили люльки і час від часу присвічували довкола нашими кишеньковими ліхтарями. Крізь щілини у стінах ми готіли блискавиці. Вечір був настільки непроникно темним. Що кожен спалах здавався надзвичайно яскравим. Несамовитість бурі моторошно нагадувала мені ту примарну ніч на буремній горі. Мій розум іще раз повернувся до того дивного питання, що знову й знову навідувало мене іще з часів минулих жахіть. Я знову розмірковував про те, чому, наблизившись до трьох вартових, чи то з боку вікна, чи зсередини, демон почав із тих, хто був обабіч, а залишив того, що був посередині на останок, перш ніж його злякала величезна вогняна куля. Чому, хай би звідки він прийшов, він не забрав своїх жертв у природному порядку, тобто чому другим не став я? Якими далекосяжними щупальцями він полював на свою жертву? Чи він знав, що я був головним, і, можливо, приготував мені іще гіршу долю, аніж моїм обом супутникам? Поки я ось так роздумував, немов намагаючись надати драматичності своїм спогадам, поруч вдарила жахлива блискавка. Потім... Почувся шум суву землі. Водночас протяжливий вітер переріз у диявольське крещендо завивань. Ми були впевнені, що блискавиця знову влучила в одне із дерев на кленовому пагорбі. Тож, аби перевірити це, Монро підвівся зі свого місця і підійшов до маленького віконечка. Щойно він відхилив віконницю, як до середини. Із несамовитим ревом увірвалися вітер і дощ, тому я не міг почути, що він сказав. Я сидів і чекав, а монрож висунувся із вікна, оцінюючи масштаби завданого природою руйнування. Поступово вітер вщух, неприродна темрява почала розсіюватися, судячи з усього буря, минала. Я було сподівався, що вона триватиме всю ніч і допоможе нашим пошукам, але яскравий сонячний промінь, що сяйнув крізь дірку від сучка у дошці за моєю спиною, поклав край усім моїм сподіванням. Сказавши, Монро, що нам варто впустити у хишку трохи світла, хай навіть разом із дощем, я відчинив навстіж старезні двері. Зовні було суцільне місиво, багнюка, калюжі, а ще свіжі купи землі після нещодавного суву. Втім, я не помітив нічого такого, щоб могло аж настільки прикувати увагу мого друга, який продовжував мовчки визирати із вікна. Підійшовши до нього, я торкнувся його плеча, однак він не поворухнувся. Тоді я жартома струснув його, повертаючи до себе обличчям, і відчув задушливі лабети всепроникного жаху. Коріння цього жаху сягало далекої минувшини і неосяжних безодень ночі, що клубочилися поза часом. Тому що Артур Монро був мертвий. А те, що залишилося на його погризаній, понівеченій голові, більше не можна було назвати обличчям. Що означала Червона Заграва? Тієї несамовитої буремної ночі, 8 листопада 1921 року. Озброєний ліхтарем, що відкидав зловісні тіні, я самотньо й нерозважливо розкопував могилу Яна Мартенза. Я почав копати іще за світла, бо збиралося на бурю. А зараз я навіть радів через те, що довкола стемніло, і громовиця знавісніло, терзала небеса наді мною. Гадаю, мій розум дещо потьмарився внаслідок подій. Що трапилися з 5 серпня, демонічна тінь на димарі у садибі, загальна напруга й розчарування, а ще те, що сталося на хуторі під час жовтневої бурі. Після цієї події мені довелося поховати людину, чия смерть так і залишилася для мене незбагненною. Я знав, що інші теж цього не розуміють. І тому лишив їх придумці, що Артур Монро просто десь поїхав. Вони шукали, але нічого не знайшли. Можливо, скватери про щось і здогадувалися, але я не наважився їх іще більше лякати. А сам я на диво зачерствів. пережити у маєтку потрясіння. Позначилося на моїй свідомості, тож я міг думати лишень про пошуки жаху, який тепер у моїй уяві розрісся до масштабів катастрофи, пошуки, які через лиху долю Артура Монро я забрисягся собі провадити самотньо і мовчки. Картина розкопок. Сама по собі здатна була будь-кого вивезти із рівноваги. Колонадами якогось диявольського храму друїдів наді мною зіймалися похмурі дерева. Прадавні, здоровенні і потворні. Вони поглинали грім, вгамовували пронизливий вітер і пропускали лишень поодинокі краплі дощу. На тлі покорчених стовбурів. Освітлені блідими відсвітами затьмарених деревами блискавиць, здіймалися вологі, оповиті плющем, кам'яні стіни покинутого маєтку, а трішки ближче до мене розташовувався занедбаний голландський садок, хідники і клумби якого були вкриті якоюсь білою грибоподібною гидкою порослю. Вона. Ніколи не знала денного світла. Зовсім поруч був цвинтар, на якому покручені дерева широко розкидали свої химерні гілки і вивертали корінням неосвячені плити, висмоктуючи трутизну із останків під ними. Тут і там, попід брунатим покривалом листя, яке гнило у прадавній темряві лісу. Вгадувалися зловісні обриси невисоких пагорбів, що вказували на місця, які притягують блискавиці. Історія таки привела мене до цієї могили. Після того, як усе інше виявилось сатанинською насмішкою долі, у мене власно не лишалося нічого, окрім історії. Тепер я вірив, що зачаєнний жах. Був не матеріальною сутністю, а примарою із вовчими іклами, яка сідлала у північній блискавиці. І завдяки численним місцевим легендам, які ми з Артуром Монро вивчали під час наших досліджень, я вірив, що то був привид Яна Мартенза, котрий помер 1762 року. Саме тому, я вперто і бездумно розкопував його могилу. Маєток Мартензів було збудовано у 1670 році Геррітом Мартензом, заможним торговцем із Нью-Амстердама, якому не подобались нові порядки під британським протекторатом. Тож він і звів цей гідний захвату будинок на далекій лісистій вершині. Яка вразила його своєю незайманою самотністю і незвичною мальовничістю. Єдиним значним недоліком такого вибору була величезна кількість нищівних літніх гроз. Обираючи пагорб і зводячи маєток мінгер, Мартен списував ці природні катаклізми на невдалий рік. Але з часом він виявив, ця місцина – Ніби притягує громовиці. Згодом, з'ясувавши, що від постійних гроз у нього болить голова, він обладнав підвал, у якому міг перечікувати їхні шалені напади. Про спадкоємців Геррі та Мартенза відомо менше, ніж про нього самого, оскільки всі вони виховувалися у ненависті до англійської цивілізації. І були навчені цуратися тих колоністів, які її приймали. Вони жили вкрай усамітнено, а люди стверджували, що через таку ізоляцію із ними важко було розмовляти або навіть порозумітися. Що стосується зовнішності, то всі вони дивним чином були позначені спадковою гетерохромією. Одне око зазвичай було синє, а інше каре. Їхні соціальні зв'язки все слабшали, аж доки вони не почали одружуватися зі слугами, що мешкали у садибі. Багато членів цієї родини виродились і переселилися на протилежний бік долини та змішалися з напівкровками, перетворившись із часом на жалюгідних скватерів. Інші ж у похмурому відособлені скніли у прадідівській садибі, стаючи все більше і більше замкнутими і мовчазними, і водночас все більше поринаючи у якусь психічну залежність від періодичних бур. Більшість цієї інформації стала відомою загалу завдяки молодому Яну Мартензу. Котрий через свою непосидючість вступив до колоніальної армії, коли Буремної гори досягли новини про Конгрес у Олбані. Ян був першим із нащадків Герріта, який побачив широкий світ. А коли у 1760 році він повернувся після шести років війни, він став. Чужим для свого батька, дядьків і братів. Він більше не поділяв забобонів і дивац Мартензів, а гірські грози уже не впливали на нього так, як раніше. Навпаки, його почало гнітити родинне середовище, і він часто писав другові Волбані, що планує покинути батьківський дім. Навесні 1763 року Джонатан Гіфорд, друг Яна Мартенза із Олбані, почав хвилюватися через мовчання свого адресата особливо із з огляду на ситуацію та постійні сварки у садибі Мартензів. Вирішивши особисто відвідати Яна, він верхи вирушив у гори. За свідченнями його щоденника. 20 вересня він дістався буремної гори, виявивши, що садиба перебуває у повному По Похмурі різноокі мартензи, брудний тваринний вигляд яких вразив Джонатана, ламаною гортанною овіркою сказали, що Ян помер. Вони запевняли, що минулої осені його вразила блискавиця. І що він похований у долині позаду занедбаного підтопленого садка. Вони показали гостю його могилу голу і без жодного напису, щось у поведінці Мартинзів викликало у Гілфорда почуття відрази і водночас підозри, і тому за тиждень він повернувся з Лопатою і кайлом. Аби обстежити поховання. Він знайшов там саме те, що й очікував. Безжально розтрощений жорстокими ударами череп. Тому, повернувшись у Олбані, він відкрито звинуватив Мартинзів у вбивстві свого родича. Реальних доказів бракувало, але історія доволі швидко ширилася довколишніми селами. Відтоді Мартензи для решти світу стали вигнанцями. Ніхто не хотів мати із ними справи, а їхнього віддаленого маєтку уникали, вважаючи його проклятим місцем. Однак мартензи якось таки спромоглися цілком незалежно виживати на власній продукції вогні, котрі час від часу зблискували на далеких пагорбах. Виказували їхню присутність. Ці вогні бачили аж до 1810 року. Часом вони з'являлися рідше і рідше. Тим часом маєток і гора, на якій він стояв, поволі обростали цілим клубком неймовірних чуток і легенд. Того місця уникали іще ретельніше. А щороку до старих переказів додавалося все більше і більше нових. Ніхто не навідував садибу аж до 1816-го, коли скватери таки зауважили, що давно вже не видно ніяких вогнів. Група, що тоді вирушила на розвідку, виявила будинок спорожнілим і частково зруйнованим. Там не було знайдено. Жодних останків. Тому причиною зникнення мартензів вважали радше від'їзд, аніж смерть. Скидалося, що весь клан виїхав іще кілька років тому, а численні надбудови свідчили, наскільки він став великим напередодні переселення. Їхній культурний рівень надзвичайно знизився, про що свідчили трухляві меблі. І розкидане довкола столове срібло, вони, вочевидь, перестали користуватися ним задовго до того, як залишили обійстя. Але, незважаючи на зникнення жахливих мартензів, страх перед будинком із привидами зберігся і навіть посилився, коли серед гірських покручів поповзли нові дивовижні чутки. Так... І стояв цей будинок, покинутий грізний, пов'язаний кров'ю із мстивим духом Яна Мартенза. Так само він стояв і тієї ночі, коли я взявся розкопувати могилу Яна. я вже називав свої розкопки по дурному нерозважливими. І так воно й було з огляду на об'єкт та методи цих пошуків. Я доволі швидко відкопав домовину. Тепер там були тільки прах і селітра, але у одержимому бажанні добутися привида я продовжував незграбно і безглуздо копати далі, вглиб того місця, де він спочивав. Один бог знає, що я сподівався там знайти. Я лишень відчував, що закопуюся у могилу людини, привид якої блукає тут ночами. Важко сказати, яких неймовірних глибин я сягнув, коли раптом моя лопата, а за нею і ноги провалилися в землю. З огляду на обставини це було. Неймовірно, існування тут підземних приміщень надавало моїм божевільним теоріям жахливого підтвердження. Через моє падіння я пошкодив ліхтар, але відразу ж дістав кишеньковий ліхтарик і в його світлі глянув на невеличкий горизонтальний тунель, який невідомо куди вів в обох напрямах. Він був достатньо широким, аби по ньому міг проповсти дорослий чоловік, і хоча жодна людина при здоровому глузді не стала би цього робити, я геть забув про небезпеку, розсудливість і бруд, охоплений єдиним гарячковим бажанням віднайти прихований жах. Наосліп. Швидко звиваючись і лишень зрідка підсвітлюючи собі ліхтариком, я сміливо поліз вузьким проходом у напрямку до будинку. Важко описати стан людини, загубленої на невідомій глибині під землею. Як вона пробирається, звивається, важко дихає, несамовито просуваючись вперед крізь лабіринти споконвічної пітьми. Не маючи жодного уявлення про час, небезпеку, напрямок або навіть чітку мету, це було просто жахливо, але саме це я зробив. Я повз так довго, що життя у мені зіщулилося до нечіткого спогаду, а сам я немов перетворився на одного із кротів. або... Личинку у чорних глибинах, я перебував, немов в якомусь гарячковому маренні. і лише випадково, після безкінечного плазування тунелями, я згадав про електричний ліхтарик, і його переляканий промінь освітив весь прохід у пласті глини, що різко завертав десь попереду. Я ще деякий час ось так і повз, аж доки майже повністю не посадив батарейку ліхтарика, коли раптом прохід різко пішов угору, значно сповільнивши мій рух. Але щойно я підвів погляд і, як неочікувано, побачив у далині два демонічні відблиски від мого ледь жеврюючого ліхтаря. Два відображення, які, пробуджуючи божевільні напівстерті спогади, сяяли згубним і до болю знайомим сяйвом. Я мимохідь зупинився, але не здогадався відступити. Очі наближалися, однак, окрім них, я зміг розгледіти лишень. Пазуристу лапу. Але що то була за лапа? Тоді, далеко вгорі, я почув раптом відгомін знайомого гуркоту. То був шалений грім над горою, гнів якого зріс до істеричної люті. Мабуть, я досить далеко проповз вгору, якщо поверхня опинилася настільки близько. А поки гуркотів цей віддалений приглушений грім, очі дивилися на мене із незрозумілою злостивістю. Дякувати Богу, я тоді не знав, що це було, інакше б помер. Мене врятував той самий грім, що прикликав цю тварюку, бо після страхітливого затища. Спалахнули невидимі мені небеса, і вдарила одна із тих частих гірських блискавиць, сліди яких я нерідко помічав після грози на схилі пагорба. Розверзнута земля різноманітні вирви. Із неймовірною люттю вона пробилася крізь шари ґрунту над тією проклятою ямою, осліпивши мене і оглушивши. Але не увігнавши у стан цілковитого заціпеніння. Я безпорадно звивався і борсався посеред ґрунту, що осипався. Я звивався, аж поки дощ над моєю головою не привів мене до тями, і я не побачив, що видерся на поверхню у знайомому мені місці, на галявині південно-західного схилу гори. Безперервні спалахи блискавок освітлювали поорану землю і залишки дивного невисокого насипу, який тягнувся вниз із порослого лісом крутоскилу. Але у цьому хаосі годі було знайти те місце, у якому я виліз із погибельних катакомб. У моїй голові панував такий самий хаос, як і довкола. Тож, коли здалеку червона заграва десь на півдні осяяла краєвид, я навряд чи усвідомлював весь той жах, крізь який мені довелося пройти. Але коли через два дні скватери оповіли мені про значення тієї червоної заграви, я перелякався навіть дужче, ніж у підземному лазі, коли зіткнувся. Із пазуристою лапою і очима. Причиною приголомшливого жаху стали неймовірні припущення. За двадцять миль звідти разом із тією блискавкою, котра вивела мене знову на землю, хутір затопила нова хвиля жаху. Якась невідома істота. Із дерева, що росло поблизу, стрибнула на вутлий дах хижі. Вона вже встигла накоїти там лиха, але скватери похабцем підпалили хижку, перш ніж та істота змогла втекти. І це сталося тієї самої миті, коли земля проковтнула ту істоту з її лапою і очима. Жах в очах. Навряд чи може бути сповна розуму той, хто, знаючи те, що знав я про страхіття Буремної гори, вирушив би сам один на пошуки прихованого там жаху. Те, що принаймні дві еманації жаху було знищено, давало слабкеньку гарантію розумової і фізичної безпеки у тому Ахероні, а все ж, що страхітливішими були події і відкриття, то завзятішими ставали мої пошуки. Коли через два дні після моєї жахливої подорожі під земелям, де я бачив очі і лапу тієї потвори, я довідався, що тієї самої миті, коли її очі загрозливо зблискували переді мною, вона лиховісно з'явилася за двадцять миль звідти. Я відчув найбільший у своєму житті напад страху, але цей страх був настільки переплетений із здивуванням від неймовірності всього, що сталося, що він був майже приємним. Іноді, на порозі нічного жахіття, коли незримі сили несуть тебе над дахами дивних мертвих міст до оскалених провал це справжнє полегшення. І навіть насолода, несамовито закричавши, самохідь кинутись у страхітливі чортори сну фатому, хай би яка бездонна прірва там зяяла. Отак подіяли на мене і жахи буремної гори, відкриття того, що у цьому місці засіли два чудовиська, пробудили у мені божевільне прагнення вгризтися в землю проклятої місцини і голіруч відкопати смерть, що чаїться в отруйному ґрунті. Щойно випала можливість і я відвідав могилу Яна Мартенза і знову марно копав там, де вже робив це колись. Потужний обвал ґрунту засипав всі сліди підземного лазу. Дощ змив стільки землі у яму, що я вже й не міг сказати, наскільки глибоко прокопав кілька днів тому. Окрім того, я здійснив також доволі важку подорож на віддалений хутір, на якому спалили те смертоносне створіння, і отримав невеличку винагороду за свій клопіт. На попелищі тієї фатальної халупи я знайшов декілька кісток, але, очевидно, жодна із них не належала чудовиську. Скватери запевнили. Тієї ночі потворі дісталася лишень одна жертва, але я не довіряв їхнім словам, оскільки окрім цілого людського черепа я знайшов там іще один фрагмент кістки, яка свого часу також, мабуть, була частиною людського черепа. Хоча багато хто бачив стрімкий стрибок чудовиська, але ніхто не міг достеменно сказати, як виглядало те створіння, яке всі вони називали просто дияволом. Обстеживши велике дерево, на якому воно чаїлося, я не знайшов жодних характерних відміток. Я намагався знайти його сліди у Чорному лісі, але цього разу не зміг витримати. Ані вигляду неприродно великих стовбурів, ані товстих змієподібних коренів, що хворобливо звивалися перш ніж пірнути під землю. Моїм наступним кроком було ретельне обстеження покинутого хутора, де смерть зібрала такий щедрий ужинок, і де Артур Монро бачив щось, що вже. Не зміг мені описати. Хоча мої попередні пошуки, які проводилися якнайретельніше виявились безрезультатними, зараз у мене з'явилися нові дані, які я хотів перевірити. Та жахлива замогильна лапа у тунелі переконала мене, що принаймні одна із форм того жаху була. Підземною тварюкою. Цього разу, 14 листопада, я провадив свої пошуки переважно на тих схилах круглої вершини і кленового пагорба, що виходили на злощасний хутір. Особливу увагу я звертав на розпушену землю та місця нещодавніх сувів. Того дня. Мої пошуки так нічого й не прояснили. І коли запала темрява, я все ще стояв на кленовому пагорбі, дивлячись униз на хутір і через всю долину на буремну гору, а також милуючись просто розкішним заходом сонця. А зараз уже сходив місяць, майже повний. Заливаючи срібним паводком рівнину, далекий схил гори і дивні пагорки, які зіймалися і тут і там. Цілком мирний і долічний краєвид, але знаючи, що він приховує, я його ненавидів. Я ненавидів насмішкуватий місяць, лицемірну долину, набряклий Чіряк гори і ті. Зловісні пагорки, все, здавалося мені, враженим якоюсь огидною недугою, що виникла в результаті отруйного союзу відразливих і темних сил. Роззираючись, залитим місяцем краєвидом, я мимохідь звернув увагу на певну своєрідність ландшафту, повторення. Одного й того самого топографічного елемента. Не маючи ґрунтовних знань з геології, я спершу просто зацікавився дивними пагорками і насипами у цьому регіоні. Я помітив, що їх досить багато розкидано навколо Буремної гори і що у долині їх значно менше, аніж біля самої вершини, де доісторичні історичні льодовики вірогідно, зустрічали менший опір своєму дивовижному просуванню донизу. Зараз, у світлі місяця, що нависав над обрієм, відкидаючи довгі химерні тіні, мені раптом сяйнуло окремі точки і лінії цієї системи пагорбів дивним чином пов'язані із вершиною Буремної гори. Безсумнівно. вершина була центром, з якого у довільному порядку навколо розбігалися лінії рядів і точок, ніби той проклятий маєток мартензів випустив невидимі щупальця страху. Сама думка про них не від чому змушувала мене тремтіти. Я ж спинився, аби проаналізувати причини. Чому, чому я раніше вважав, що ці пагорки мають льодовикове походження? Що більше я міркував, то менше вірив у свою попередню теорію. Тож тепер мій розум, немов отримавши просвітлення, почав вловлювати. Химерні і страхітливі аналогії між тим, що сталося на поверхні, і тим, що я бачив у підземеллі. Ще не осягнувши всього повністю, я уже почав гарячково бурмотіти обривки фраз. Господи, кротовини, прокляте місце, все перекопане, стільки ж. Та ніч у садибі. Вони спершу взяли Беннета і тобі. обабіч. Я став несамовито розкопувати найближчий від мене пагорб, і я копав відчайдушно. Руки тремтіли. Мене охопило дивне радісне збудження. Копаючи, нарешті я наштовхнувся на тунельчі толас. Такий самий, як той, яким я повз тієї диявольської ночі, із моїх грудей вирвався крик. Я пригадую, як потім мчав з лопатою в руках. Це був просто скажений біг, через залиті місячним світлом, вкриті насипами луги, через хворі густі безодні примарних лісів на схилах. Волаючи і задихаючись, я підстривом мчав до жахливої садиби мартензів. Пам'ятаю, як копав землю у зарослому вересом підвалі, копав, аби дістатися ядра і центру цього злоякісного світу кроториїв. А тоді пригадую, як я божевільно реготав, коли нарешті. Наткнувся на прохід, діру в основі старого димаря, порослого густими бур'янами, що відкидали дивні тіні у світлі самотньої свічки, котру я мав з собою. Я не знав, що за істоти і досі лишалися у цьому пекельному вулику, зачаяно очікуючи, доки їх пробудить грім. Двоє з них загинули. Можливо, більше їх і не було, але все ж я був сповнений рішучості проникнути в найглибші таємниці жаху, який я остаточно почав вважати означеним матеріальним та органічним. Мої вагання і роздуми про те, чи варто досліджувати прохід самотужки і негайно. Озброївшись кишеньковим ліхтариком, а чи спробувати долучити до цього іще групу скватерів, через певний час урвав раптовий порив вітру з-на надвору. Він задув свічку і залишив мене у непроникній темряві. Місяць більше не просвічував крізь отвори і тріщини над моєю головою. І з відчуттям приреченості я почув. Зловісні перегуки близького грому. Мене охопило сум'яття думок і почуттів, змусивши позадкувати у найдальший куток підвалу. Втім, я жодного разу не відвернув погляду від жахливого отвору у підмурках димаря. І коли бліді спалахи блискавиці. Проникали крізь зарості довкола підвалу і осявали тріщини у стіні наді мною, я розрізняв покришену цеглу і хворобливу рослинність цього димаря. Кожна секунда сповнювала мене страхом у переміж із цікавістю, що прикличе сюди ця нова буря, чи залишилося іще щось, що вона. Може прикликати. У яскравому світлі блискавиці я знайшов собі сховок у густих чагарях, крізь які міг непомітно спостерігати за входом. Якщо небеса зглянуться наді мною, колись вони зітруть з моєї пам'яті те видиво, яке постало там перед моїми очима, і дозволять мені мирно дожити віку. Я більше не можу спати ночами і мушу приймати опій під час грози. Це сталося раптово і несподівано. Демон вишмигнув із глибоких незвіданих нір немов пацюк. Він важко сопів, ніби щось винюхуючи, а потім. Із отвору під демарем у всій своїй многості вихлюпнулося життя. Огидний, ніби пожертий проказою, породжений нічю потік усього найгидкішого, що є у живих істотах. Ці тварюки були огидніші і жахливіші, аніж найчорніші виплатки безумств і хвороб смертного людства. Киплячи, нутруючи, пульсуючи і клекочучи, ніби зміїне кубло, вони викочувалися і розтікалися з цієї зяючої діри, ніби гній із виразки, крізь щілини і дірки, розливаючись із підвалу, аби розсипатися проклятими опівнічними лісами, розносячи жах. Божевілля і смерть. Лише Господу богу відомо, скільки їх там було. Мабуть, тисячі видовище цього потоку у блідих мерестливих спалахах блискавки було просто жахливим. Коли потік порідшав настільки, щоб можна було розрізнити окремих істот. Я побачив, що то були низькорослі, спотворені волохаті і мав поподібні почвари. Диявольська карикатура на все мав п'яче плем'я. Їхня німота була жахливою. Лишень раз почувся слабкий писк, коли одна із потвор, очевидно, звичним рухом, повернулася, аби схопити. Слабшого супутника, інші також накинулися на останки і, захлинаючись слиною, кров'ю та м'ясом, пожерли їх. Саме тоді, попри моє заціпеніння від страху й огиди, хвороблива цікавість переважила, і коли остання. Хвороблива потвора видобулася із потойбіччя незнаних жахів, я дістав свій автоматичний пістолет і пристрелив її, маскуючи звук пострілу у горкотінні грому. Верески, шамотіння, стрімкі тіні несамовитого червоного божевілля, що наздоганяють одна одну крізь безкінечні амфілади багряного, розітнутого блискавицями неба. Безформні фантазми і калейдоскопічні зміни смертоносної сцени, що врізалася мені у пам'ять, ліси величезних перегодованих дубів зі зміїстим корінням, яке звивається і смоктує незнані соки землі, що кишить мільйонами людожерливих дияволів, горбики, поліпи, що щупальцями простягаються із підземних осередь протиприродного природного збочення, божевільна блискавиця над понурими, повитими плющем стінами і демонічними аркадами, оплетеними грибоподібною рослинністю. Я вдячний небесам зачуття, що довело мене напівпритомного до людних місць, до мирного селища. Яке спало під ясними зоряними небесами, на яких уже розступалися хмари. За тиждень я достатньо одужав, аби викликати із бригаду, що мала би динамітом підірвати садибу мартензів і всю вершину буремної гори, аби замурувати усі знайдені горбки ласи і знищити деякі. Надміру великі дерева, сам факт існування яких здавався образою здорового глузду. Нарешті, після того, як усе це було зроблено, я міг бодай трохи поспати, але мені не знайти справжнього відпочинку доти, доки жива моя пам'ять про таємницю. Прихованого жаху. Це знання буде переслідувати. Бо хто, хто може з впевненістю сказати, що цих почвар знищено повністю, що більше ніде на світі немає їм подібних? Хто, знаючи те, що знаю я, зможе думати про незвідані закутки землі? Без мертвотного жаху перед можливими напастями я не можу без терпіння дивитися у криницю або в чіду метро. Чому лікарі не можуть дати мені щось, від чого б я заснув, або щось, що би по-справжньому змогло заспокоїти мій розум перед грозою? Те, що я побачив у відсвіті пострілу, було настільки простим, що я іще добру хвилину зберігав спокій, перш ніж усе збагнув і знепритомнів. Те створіння було гидомирне, мерзенне, білувате. Горилоподібна істота із жовтими гострими іклами і скуйовдженою шерстю. Досконалий результат дегенерації савця. жахливий виплодок кровоблуду і постійного канібалізму, що відбувався над землею і під нею втілення. Жорстокого хаосу і вищереного жаху, що таївся за межами життя. Вмираючи, воно подивилося на мене, і його очі мали ту саму дивну особливість, якою були позначені ті і інші очі, що вирячилися на мене під землею. І викликали ті самі неясні спогади. Одне око було блакитне, а інше каре то були гетерохромні очі мартензів із давніх легенд, і у незмірному катаклізмі безмовного жаху я зрозумів. Що сталося зі зниклим родом і з дивним, незбагненним, жахливим, охопленим страхом перед грозою? Родом Мартензів? Говард Філіпс Лавкрафт Прихований жах? Читав Руслан Алексію. Дякую, друзі, що прослухали це оповідання. Підпишіться на канал, вподобайте дане відео і розповсюдьте його в соціальних мережах. Української має бути більше. За можливості підтримайте вихід нових книг на цьому каналі. Станьте спонсорами у YouTube або ж скористайтеся посиланнями на картку Монобанк. Патреон або ж Байміакофі у описі до даного відео. Але зробіть це лише після того, як підтримаєте Збройні Сили України і допоможете нашим захисникам. Продовжуємо читати, розмовляти і думати українською мовою. Почуємось у наступному творі. До зустрічі на Калідорі.